Але перш ніж ми перейдемо до матчу, неможливо оминути головну подію сьогоднішнього дня. Героям слава, чоловічі. Героям слава. Героям слава. І смерть ворогам. Усім ворогам, котрі прийшли в Україну вбивати її синів та дочок. Усі вони повинні бути знищені, усі вони повинні горіти у страшному вогні. І не віртуальному пеклі, яке вигадали церковники, аби залякувати полохливих людей, а у справжньому людському вогні. І щоб усі їхні родичі та друзі постійно відчували той нестерпний біль, порив якого пережив кожен з нас, коли побачив сьогодні це цинічне вбивство безіменного героя Російської Федерації за підтримки російського народу. Усі вони повинні відповісти за свої злочини. Слава Україні! І слава героям!